Ну що, любі друзі, хочу вам сказати, що ось така річ – це ваша автономність. Це пелетна піч, яка не буде потребувати дров, заготівлі дров. Тобто ваш будинок може бути ось в таких мальовничих краях. Ось не потрібно думати, де взяти дрова. Так, ця піч потребує палива, вона працює автоматично, але це паливо дуже легко доставити. Ось такі мішечки, подивіться. Оце пелета, ви заготували, раз в 2 дні засипали, і ви маєте автономність і безпеку. Ну, в плані тепла. Маєте також і вигляд гарний, і воно дійсності гріє, і естетично гарно. Також воно працює автоматично, якщо немає перебоїв з електрикою. А навіть якщо електрика вимикається, він сам очищається і після того включається в роботу.